Вже більше року медичний центр «Діамет» надає послуги з пластичної реконструктивної хірургії та косметології. Мова про естетичний напрямок корекції зовнішності, а також пластичної реконструктивної хірургії, мета якої, зокрема, покращення функцій пошкодженого органу. Мова про вроджені або ж набуті вади зовнішності, які часто призводять до важкого психоемоційного стану людини. До нас дуже часто звертаються пацієнти, які мають вроджені або набуті вади зовнішності, і через це вони мають важкий психоемоційний стан, вони мають обмеження фізичної активності, вони мають обмеження працездатності. Такі пацієнти важко імплементуються в суспільство. Суспільство не розуміє дуже часто їх проблем, так, тому що рахується, що ми живемо такі важкі часи, якщо, по суті, немає проблем з життям, зі здоров'ям, то до чого тут це? І такі пацієнти замикаються, мають важкі психоемоційні розлади. Враховуючи вище згадані обставини, медичний центр «Діамет» розпочинає благодійний проект під назвою «Право на красу». Для таких пацієнтів акція проводитиметься безкоштовно. Медичний центр бере на себе повне матеріальне забезпечення, починаючи від консультації та закінчуючи реабілітаційним періодом. Стати учасником проекту можуть люди з відповідними медичними показами до пластичної реконструктивної хірургії віком від 18 років. Попасти в цей проект можна таким чином, що надіслати поштове повідомлення на електронну пошту diamet.estet з своїми фотографіями, так, саме тієї ушкодженої ділянки, яку ви плануєте привести до порядку, і коротеньким описом історії вашого життя, так, чому саме вам би потрібно було це зробити. Благодійний проект «Медичний центр «Діамет» проводитиме з пластичним хірургом, кандидатом медичних наук Євгеном Симуликом. Останній наразі працює в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. І останній рік активно співпрацює з медичним центром. Кожного місяця за його участі в клініці проводяться хірургічні втручання пластичної реконструктивної хірургії. Протягом останнього року ми активно співпрацюємо з клінікою «Діамет». На базі клініки проводимо консультативний прийом пацієнтів по пластичній хірургії, а також виконуємо весь спектр пластичних, естетичних та реконструктивних оперативних втручань. У даній клініці є всі умови для безпечного і ефективного проведення всього спектру пластичних операцій. Ми охоплюємо всі види операцій на обличчі, на тулубі, на кінцівках. Продовж двох наступних місяців медичний центр «Діамет» прийматиме заявки на участь у благодійному проєкті. Після цього разом із пластичним хірургом будуть відібрані декілька кандидатів, які в подальшому пройдуть в клініці весь спектр послуг пластичної реконструктивної хірургії, починаючи від консультацій, діагностики, хірургічного втручання та закінчуючи реабілітаційним періодом.